вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. Сьогодні в Миколаєві стартував другий відкритий регіональний фестиваль театрів ляльок та студії лялькового мистецтва «Кришталева лялька». Яка вистава відкрила захід та як відбулась хода соборною? Далі. Пожалуйста, нарисуй барашку. Ну я не вмію рисувати. Все равно, нарисуй барашку. Першого червня відзначається Міжнародний день захисту дітей. Як миколаївці вітали малечу та що для них підготували – далі у випуску. Три поросяти, хом'як, пінгвін, клоуни та папуги. Ростові ляльки з Черкас, Маріуполя, Одеси, Рівного та Миколаєва пройшли святковою ходою соборною. Мали дві нагоди – відкриття другого фестивалю театрів ляльок та студії лялькового мистецтва «Кришталева лялька» і День захисту дітей. Під звуки оркестру рушили до Каштанового скверу. Знаєте, це для Миколаєва дуже добре свято. Для Миколаєва це традиція кожен рік. Це для Миколаєва таке свято, що... ти бачиш, що ми Миколаївський театр «Ляльок», ми з дітками працюємо. І нам дуже приємно, що сьогодні зібрались навіть батьки з колясочками. І сьогодні таке свято веселе і радісне. Ми запрошуємо всіх на це свято. А це наша україночка. У нас вистава є для дорослих «Ханума». І вона там в нашому фіналі виходить, танцює, співає. Це вражає уяву. Це найкраще, що зі мною ставалося в житті. Офіційний старт фестивалю почався сьогодні. Перша вистава, яка його відкрила, став «Маленький принц» колектива з Маріуполя. Вони зібрались маленькі глядачі. Привітати їх вийшли казкові персонажі. Перший фестивальний день розпочинає театр з Маріуполя з виставою «Маленький принц» Антуана де Санта-Екзюпері. Я не умею рисовать. Все равно, нарисуй барашка.
У Маріупольському театрі «Ляльок» виставу «Маленький принц» поставили у 2010 році. Судьба у нашого спільного. Доля у нашої вистави «Маленький принц» дуже така важка, скажімо так, тому що він навіть побував у вогні, коли горів театр. Але ми його відновили, бо він наш найулюбленіший. Ми його дуже любимо. Маріупольський театр «Ляльок» та театральна школа, яка працює при ньому, не припинили свою роботу, коли почалась війна на сході України. Ми в дуже такому великому напруженні. Треба сказати, що ні один день з моменту початку війни. Ми в дуже такому великому напруженні. Треба сказати, що не один день з моменту початку війни. Ось уже 4 роки поспіль. Ми чуємо ці постріли, цю канонаду. Кожен день починаємо зведення. Кожен день когось ховаємо. Це, звичайно ж, позначається на наш емоційний стан. І природньо буває так, що не до веселощів. Просто не до веселі. Участь у виставі бере 16-річний актор театру Микита Марченко. Займатися в театральній студії почав в 11 років. Каже, так захотіла бабуся. В майбутньому хлопець мріє стати актором драми. Там були знайомі бабусі. Там були знайомі бабусі. Вона дуже хотіла, щоб її онук теж став актором. Мене довго вмовляли. Я не хотів, я дуже боявся. І потім прийшов, і просто мені захотілося там залишитися. Це було настільки тепло, настільки гостинно. І настільки мені сподобалось заняття акторської майстерності, хореографії. Та я просто закохався в студію і залишився там. Примушує задуматись над нашим життям, подумати, якими ми буваємо, якими ми будемо, що з нами може трапитись, якщо ми зробимо хибний крок. Дуже емоційний спектакль. Актори дуже нервують перед цим спектаклем, тому що потрібно показати всі емоції, потрібно видати той заряд енергії глядачеві, якого вони потребують. Моя вина, що ти цього не знав? Де ти її бачила? Ми тебе таким же глупим. У другому регіональному фестивалі «Кришталева лялька» участь братимуть театри з 5 областей України. Це завжди радість. Це завжди радість, це завжди посмішки, це завжди зустріч друзів, тому що лялькове братство, воно особливе. Це своя країна. Ми дуже дружимо, ми не звертаємо уваги. Нема на кордони, не на політику. У нас своя країна – лялькова. Організатори фестивалю кажуть, з кожним роком мапа театрів «Ляльок» заповнюється, а до 30-річчя незалежності України планують заповнити її повністю та перейти до карти світу. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Як виглядали відомі миколаївці у дитинстві? Містяни мають можливість побачити на фотовиставці «Впадаємо у дитинство». Експозицію презентували сьогодні у дитячому містечку «Казка». 80 дитячих фотографій та стільки ж дорослих світлин. В'ячеслав Сімченко, організатор фотовиставки, збирав світлини відомих миколаївців протягом 10 днів. Достатньо спонтанна ідея. Частково навіяна тим, що у Фейсбуці багато людей виставляють свої дитячі фотографії. І тут напередодні Дня захисту дітей згадали, що в принципі всі ми з дитинства. У кожного всередині сидить маленька дитина. Познайомившись з експозицією, можна побачити дитячі світлини миколаївських політиків, діячів культури, журналістів тощо. Речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області Іляна Пацюк для фотовиставки вибрала світлину, на якій їй 2 роки. Не дуже багато із дитинства таких фотографій, тому що зараз найбільш поширена фотографія. Тоді студійні більше були, тому із цих, які у нас є в сімейному альбомі, вибрали ті, які найбільш подобаються, і таким чином вони потрапили до цієї виставки. На стенді фото і миколаївської тележурналістки Ірини Заїки. Характер, який був, такий залишився. Звичайно, ми вже дорослі люди, звичайно, ми вже там не лазимо по деревам там, або там, через паркани, але в принципі, ну, мені здається, я така й залишилася з гарним настроєм, позитивна, активна, мені так здається. То дорослі ті ж діти, але просто більш старші. Ідея прекрасна. Прекрасна. І маловато. Ідея чудова, чудова. І замало, адже у нас в Миколаєві багато людей, які дійсно на слуху, на очах. Але для початку ідея чудова.
Експонуватиметься виставка тільки сьогодні, до 6 години вечора. Наталя Забезнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. А в зоопарку День захисту дітей відзначили із поліцейськими спеціального призначення та виботехніками. Паралельно з концертною програмою, підготовленою також правоохоронцями, дітям продемонстрували спецтехніку та різноманітні типи зброї. Захід такого формату в Миколаївському зоопарку відбувається вперше. Перерахувати кількість присутніх неможливо, адже вхід дітям до 14 років вільний. Сьогодні в Миколаївському зоопарку дуже цікава програма. Це ансамбль «Южний патруль». Потім буде дуже цікаво багато загадок, вікторин. За кожну правильну відповідь діти будуть отримувати подарунки. Почекайте, почекайте, ви мене зараз з'їсте, з'їсте, почекайте. Всі учасники конкурсів та вікторин отримали від правоохоронців подарунки. Дарують там, ну, такі от незначні, але я вважаю, що важливі подарунки – це книжечки з інформацією про те, як не стати жертвою злочину, як захистити свої права, куди потрібно звернутися у разі їх порушень. За сценою розташували столи з макетами вибухонебезпечних предметів. Краще нехай вони потримають в руках тут, ніж будуть цього торкатися вони на вулиці, коли знайдуть ці вибухонебезпечні предмети. Тобто розповідаємо, показуємо прилади на макетах, і діти вже знають, що треба робити, що не треба робити, коли вони їх знаходять. Поряд стенд зі спецобладнанням. Кожен міг приміряти бронежилет, повправлятися з гумовим кийком або потримати в руках зброю. Відчуваю дуже комфортно, як... Вирішила надіти, тому що мені подобається наша сучасна поліція. І я хочу стати поліцейським в майбутньому. Мені сподобалась базука та граната. Я кийок бачив та бронежилет, і автомати. Не залишився без уваги і сам зоопарк. Мені сподобалися рисі, сірокати. Була виставка зброї. Спецназа. Ще мені сподобалися гіппопотами. Мені дуже подобається місто Миколаїв. Завершили концертну програму танцями та оглядом зоопарку. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Святковою ходою та концертом відсвяткували День захисту дітей і вихованці дошкільного навчального закладу номер 53. До святкування Міжнародного дня захисту дітей долучилися вихованці дошкільного навчального закладу номер 53. Сьогодні вони вирішили влаштувати флешмоб. У яскравих костюмах з кульками та прапорцями 60 дітей святковою ходою вирушили вулицею Соборною до музичної школи номер 2. Я сьогодні на святі. День захисту дітей. Сьогодні будуть усі виступати. Шестирічний Владислав вже чекає на свій виступ. Сьогодні в нього відповідальний день, бо до цього концерту ретельно готувався. А підтримує його мама Юлія Артюшенкова. Жінка каже, що для батьків подібний захід не менш відповідальний. Так, кожного року це щось новеньке, щось цікаве, дуже яскраве, таке кольорове. Тому кожного року ми маємо дуже багато схвилювань, почуттів гарних, так, і вражень. Для дітей роблять свята, щоб їм було цікаво. Вихованці дитячого садка спільно з учнями музичної школи номер 2 представили концертні номери, які готували протягом року. Початок літа, ми малі, отричі літо, ми будемо вдячнішими. Це літній день по всій землі, день захисту дітей, святкують люди. Завідувачка дошкільного навчального закладу каже, що такі флешмоби вже є традиційними для їх вихованців.
Ми традиційно вже з 2011 року проводимо різноманітні флешмоби. І зазвичай проводимо флешмоби на День захисту дітей, якщо це буде не вихідний день. Для того, щоб створити дітям святковий настрій, щоб вони дійсно відчули таке, ми можемо провести концерт в музичній залі або на ділянці на нашій. Проте, якщо діти йдуть такою яскравою ходою, то ще залучається нас дідусь барабанщик, вже багато років ходить з нами, теж утворює такий чудовий настрій для дітлахів. Ну і потім концерт зазвичай. Ольга Бережна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні у всіх містах України відбувся загальнонаціональний забіг «Зелена миля». Участь в акції взяли студенти вишів та коледжів. Легкоатлетичний забіг «Зелена миля» організували вперше. Світлана Юсупова – організатор змагань. Мета – пропаганда здорового способу життя. Проводиться він з метою пропаганди здорового способу життя, втілення ідей олімпізму в життя, пропагування спортивного життя та здоров'я. Ми сподіваємося на те, що наші студенти, беручи участь, будуть пропагувати спортивний образ життя і отримають велике задоволення. Вони подавали нам заявки від кожного навчального закладу, і ми їх запросили, і вони будуть брати участь. Атлети мали подолати так звану сухопутну милю. Ця дистанція була поділена на два кола. Відстань у 1609 метрів першим подолав студент Чорноморського національного університету Віталій Дудник. Сложновато біжати, оскільки асфальт. Трохи складно бігти, оскільки асфальт, ноги втомлюються трохи швидше, ніж на доріжках. Але у цілому все бадьоренько. Ще погода нам трохи допомагала у плані вітру. Я, в принципі, приходив, розраховував на перемогу, але потім подивився, що тут також є хороші хлопці, тому трохи засумнівався. Але потім трохи зібрався і дав. Студентка Миколаївського державного коледжу економіки та харчових технологій Олександра Сербул подолала відстань другою. Сподобалось, все було круто. Трохи важко, але нічого. Я думала, що буде важче, але було не надто. Забіг закінчився. Атлетів нагородили медалями, кубками та книгами. Отримає книжку. Дякую. Ваш вуз отримує книжку. Ми думали, що менше з'явиться студентів. Ну, багато бажаючих, які сьогодні за своїм власним бажанням прийшли і прийняли активну участь. Сьогодні ви бачили, зібрали всі навчальні заклади, які прийняли активну участь, і закінчились сьогодні цей пробіг. Були нагороджені всі переможці, але у нас переможених немає і переможців немає. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!